Привіт усім! Пропоную потренуватися писати літеру А. Почнемо з малої літери А. Це буде наш перший рядочок. Нагадую, що малу літеру А ми з вами пишемо безвідривно. І так до кінця рядочку. Другий наш рядочок буде – це велика літера А. При написанні великої літери А ми з вами відриваємо ручку. Дивимося. Раз, відриваємо олівець чи ручку і горизонтальну риску прописуємо. Переходимо до третього рядочка. Тут ми пропишемо з вами велику літеру А в поєднанні з малою літерою А. Подивіться, будь ласка. І приєднуємо малу літеру А. І останній рядочок на сьогодні пропоную прописати ось такий варіант. І отут в кінці ми пропишемо з вами знак оклику. Давайте розберемо цей елемент. Це у нас такий вигук, коли людина заблукає у лісі, вона гукає «Ау! Ау!». Але з вами ми не знаємо ще літеру «У». Послухайте, будь ласка, з яких елементів буде складатися літера «У». Це у нас гачок. Поєднання, петля. А перший наш елемент – це наша літера А, яку ми з вами вивчили. І далі ми прописуємо з вами мала літера А, гачок, поєднання, петля. І також у нас виходить АУ, знак оклику в кінці. Тренуйтеся! Бажаю усім успіхів!